Бути мамою – велика відповідальність, особливо якщо сама виховуєш дитину. На жаль, жінки, які народжують, не маючи чоловіка, опиняються у надскладних життєвих обставинах, якщо не мають власного житла. Ці мами, по суті, потрапляють в таку ситуацію безвихідно. Тому що, от уявіть собі, у тебе дитинка маленька на руках, а житло здавати в оренду не готові. Тобто, навіть якщо є гроші, не готові. Одразу виникає питання, чи є у тебе чоловік, чи є у тебе офіційна робота, тому що це питання, скажімо, ризиків власника квартири. Молодих дівчат, яких кидають хлопці на призволяще, дізнавшись про вагітність, безліч. На жаль, їх майбутні дітки опиняються під ризиком виявитися відмовниками. Оце питання того, що в нашій країні такі жінки жодним чином не захищені, це насправді дуже серйозне, глибоке питання. Тому що це питання попередження сирітства. Налякана жінка може прийняти рішення відмовитися від дитинки. Особливо, якщо вона не має житла і родичі від неї відвертаються. Є безліч випадків, коли мама, абсолютно адекватна жінка, яка любить своє дитя, але їй доводиться відмовляти, залишати цю дитину, тому що в неї нічого не може дати. Тому що елементарно нема де жити. Тому що вона сама себе прогодує, а дитині дати нічого не зможе. Одна з таких історій трапилася із Вікторією. Маючи на руках немовля, молода мама 24 років от-от мала опинитися на вулиці. І тому звернулася у благодійний центр «Благодім». А я залишилась без роботи, я залишилась без житла, тому що коли я орендувала в Києві, я працювала. Вийшло, що я лишилася одна. Тому і наважилася, скажімо так, попросити без допомоги людей. Команда благодійного центру взялась допомогти, оголосивши збір коштів на оренду квартири через Фейсбук. Через 2 тижні ця дитина буде на вулиці. Цій дівчинці 3 місяці. Амалія вже вміє посміхатися. Крихітка не розуміє свого становища і всім дарує щиру посмішку. Історія мами Віки дуже сумна. Коли вона була маленькою, мама поїхала в Італію на заробітки. Дівчинка до 9 років жила в Україні у родичів. Коли Віці виповнилося 9 років, про неї згадала рідна мама і забрала доньку до себе за кордон, аби та допомагала гледіти новонароджену сестричку. Так як в мене з моєю мамою не були такі гарні відносини завжди, ніколи себе не відчувала її дочку, я би дуже хотіла показати великий приклад моїй дитині, яке має бути зв'язок між мамою і дитиною. Коли їй виповнилось 12, пішла працювати. Зранку навчання, потім робота прибиральницею, ввечері та вночі бавила сестру. Отримавши освіту, Віка вирішила розпочати доросле самостійне життя і повернутися в Україну, додому. Знань та навичок мало вистачити для достойної долі. Орендувала квартиру, все. Добре, десь 6 місяців пропрацювала, все було ідеально. Не встигла Віка вдихнути свободу, аж тут почалися проблеми із здоров'ям. Сильно боліли нирки. На обстеженні лікарі повідомили Віці про те, що вона навіть не могла уявити. По аналізах мені сказали, що це вже 7-й місяць вагітності. І я була дуже шокована, тому що не була готова ні стати мамою, ні взагалі я не була налаштована на вагітність. І навіть по моїх обслідуваннях ранішніх я не могла мати взагалі дітей, так як мені говорили за кордоном гінекологи. Ні живота, навпаки, схудла, ні штовхання дитини вона не відчувала. Гінекологи мені сказали, що в мене дуже важко завагітніти, взагалі там 1%, і тому я була спокійна, але сталося диво. Але сталося диво, ще плюс 7 місяців так ховатися. Новина про вагітність приголомшила дівчину. Напевно, Амалія конспірувалася, щоб врятувати собі життя, бо чекав би її аборт. Це були сльози, це була істерика. І перше, що я сказала, хотіла робити аборт. Обійшла всі клініки, але на такому терміні ніхто не робить. Італійський біологічний тато відмовився, як тільки дізнався про вагітність. Коли я зателефонувала батьку дитини, розказала йому все, він взагалі пригрозив і ще відмовився взагалі, заблокував у всіх соцсетях до всіх і сказав, що більше я до нього не зверталась ні за чим. Мати дівчини, майбутня бабуся, запропонувала позбутися непотрібної дитини. Мене ніхто не підтримав. Були навіть пропозиції, щоб залишити дитину там в пологовому. Віка опинилася на роздоріжжі.
без житла та підтримки рідних. До останнього, скажімо так, дня я була коливалася між залишити і забрати. Але після пологів, буквально через хвилину, сказала, що я забираю, коли вже усвідомила, що це моє і все. Але страхи не впоратися і далі не давали спокою. Більшість були страхи за неї, тому що думала, я зразу подумала, що куди вона буде, як в неї, яке в неї буде майбутнє. Дитинка народилася здоровою. І знайшлись добрі люди, які приютили дівчинку з дитиною. Але настали обставини, за яких вони не могли надалі її у себе перетримувати. І ось тут підключилась команда «Благодім». На пошуки квартири пішов місяць. Дуже важко шукалась квартира. І, по суті, ми не вклалися в ті терміни, які мали. І от, слава Богу, нарешті квартира знята. Ми назбирали кошти завдяки вам. І оплатили вже перший місяць, оплачено вже послуги ріелтора. Але треба зазначити, що квартиру було знайти дуже важко. Спочатку всі відмовляли, тому що в момент, коли кажеш, що в тебе трьохмісячна дитина, значить ви в декреті, ви працюєте, де гарантії, що ви будете платити, тому зразу відключався телефон і відповідь негативна. На входини безліч людей передали для Віки з дитинкою такі потрібні подарунки. Мене дуже порадувало, що люди так щиро відгукнулися і багато всього передали. Дехто навіть посилками слав, і посуд, і каші, і миючі засоби, пральний порошок. Це дуже круто, ми вам дуже всім вдячні, що ви такі добрі і ви так відгукуєтеся на такі історії. Дякуючи взагалі організації «Благодім», що допомогли з квартирою. Але ж це тільки вирішення першої проблеми. А попереду ще безліч випробувань. Трохи облаштувавшись, Вікторія одразу знайшла дистанційну роботу. Знання іноземних мов дозволяє їй працювати перекладачем. І вже через 2 місяці після допомоги «Благодому» Вікторія вийшла на самозабезпечення. Так як зараз йде мова не про мене, а про дитину маленьку, і тому я не маю права, скажімо так, падати духом або падати в депресію, як є відсоток мам, що так. І тут якраз стає питання державної підтримки. Тобто, якимось чином має бути створена якась програма, законодавство, щось таке, що буде підтримувати, тому що діти – це є найголовніше, що ми маємо. Це наше майбутнє з вами, і держава має опікуватися цими дітками. На жаль, досвід Вікторії і багатьох інших мам показує, що держава не готова підставити руки у складній ситуації. Шокова ситуація – це коли ти звертаєшся до держави і ти отримуєш негативну відповідь. І ми знаходимося в такій ситуації, що є багато дітей, які віддають, відмовляються або просто залишають в дитячих закладах. З телевізора можуть скільки завгодно розповідати про важливість створення сприятливих умов для повернення на батьківщину заробітчан за кордону. Але по факту історія Вікторії доводить, що нікому наші спеціалісти тут не потрібні. Навіть із такими знаннями, як у нашої героїні. Це перекладач італійської. У мене італійська мова рідна. Вищий рівень з діалектами і не діалект. Так як я навчалась на маркетинговому факультеті, відділ продаж, бухгалтерія, це також я цим можу займатися. І найбільше, так як я 8 років пропрацювала в ресторанному бізнесі, це було від А до Я, від офіціантки, від старшого менеджера, бухгалтера, це все. Тому я можу також підтримувати ресторани. Найперше, куди звернулась Вікторія, це місцева соцслужба. Все, що вони їй змогли запропонувати, це притулок для таких, як вона. Притулок – це ти приїжджаєш туди, здаєш документи, і ти, поки дитині не ти 2-3 роки свого життя втрачаєш, тому що ти живеш, скажімо так, в окрузі тих мам, які знаходяться в твоїй такій самій ситуації, але ще гірші. І це, по-перше, впливає на твій психологічний стан. Наша героїня сильна та вольова, тому від притулку відмовилась. Але на цьому неприємні ситуації із представниками держави не закінчились. Так як я стою на обліку в соціальній службі, мені завжди потрібно повідомляти, де знаходишся з дитиною. І виходить, що я ввечері в понеділок написала адресу, тільки знала, куди я переїжджаю, а вівторок зранку ми ще не встигли навіть сумки і коробки занести в квартиру, вони вже так прийшли і зразу складати акт. Краще б вони переживали спочатку, як я буду переїжджати, хоча б запропонували, може вам потрібно щось для переїзду, нічого взагалі, тільки контролювати і складати акти, в яких умовах живете.
ми впевнені, що ця історія тільки загортує Вікторію. А поряд із сильною мамою маленька Амалія буде зростати у безпеці та любові. Це історія про те, що небайдужість може врятувати дитинку від сирітства. Тому пам'ятайте про важливість вашої участі у добрих справах. Благодійність – це легко.